жаль, але напевне, на щастя, Господь не тільки нам дав карантин, не тільки нам дав коронавірус, але дав нам можливість відкривати якісь нові таланти, напевне. І тому життя заставило, так, вивчити для себе зовсім абсолютно незрозумілу річ, тому що, в принципі, з комп'ютером дружу, але те, що там треба було налаштувати камери, підключити, щоб вони переключались, бо проблемою було поставити телефон, і він одноманітно, монотонно міг би показувати трансляцію. Звичайно, коли довга літургія, для людей це втомлює, ми мусимо розуміти. І почав шукати, вивчати цю можливість, і Богу дякувати, Господь відкрив десь такі речі, вивчив програму, встановили 4 камери, підключили звук, і зараз намагаємося транслювати практично усі богослужіння, що відбуваються у храмі. І тому віримо, що це закінчиться, ця справа, але трансляції, напевне, будуть продовжуватися, бо є люди, які через певні обставини не можуть прийти до храму. Це хворі чи інші обставини, і вони матимуть можливість брати участь у літургії онлайн.